Процес позбавлення від наслідків комуністичної ідеології у Рівному, як і у всій Україні, триває уже понад 5 років. Та все ж таких об'єктів у місті хоч греблю гати. Наприклад, дошки командирів Червоної армії часів Другої світової війни у центрі міста, пам'ятник командиру Червоної армії Михайлу Богомолову, пам'ятник воякові більшовицької армії Олеку Дундичу, монумент «Жінка з квітами» на в'їзді в Рівне. Саме остання й привернула увагу міських посадовців. Хоч рівняни не завжди розуміють, чому її варто декомунізувати. Це є пам'ятки, це є історія, це надалі історія дітям, історія пращурам нашим надалі. Від них до нас передається нашим дітям, нашим внукам. Жінка от з квітами, не з серпом, не з молотом, та, чи які там наші там зірка, та, ще нас там були. Якщо просто квіти, то не думаю, що це що якимось чином відноситься до комунізму. Причому ця жінка з квітами, як вона відноситься до комуністичного режиму? Я цього не розумію. Аби жінка тримала серп і молот, то це да. Та міський голова запевнив, жінку з квітами залишать на місці. Хіба що дещо оновлять. Наразі мова йде про мозаїку, котра є там на такому обрамленні цієї стели. Там є зображений серп і молот. Тут, власне, йде мова про винесення цієї мозаїки. Рівняни пропонують свої варіанти змін. Апгрейд, обновить, може якийсь тризуб намалювати біля неї, чи ще щось, прапор дати в руки, може, можливо. Я вважаю, що він недоречно його зносить. Та, декомунізація – це правильно, але зараз такий час, що гроші є, куди вложити. Якщо жінка з квітами залишиться на місці, то іншим пам'яткам радянського минулого пощастить менше. До 30-річчя незалежності України в місті буде порядок, і всі об'єкти, які сьогодні викликають суперечку, які залишились не декомунізованими ще, вони будуть забрані. Мова йде про меморіальну дошку біля драмтеатру, біля підземного переходу. Мова йде про парк Богомолова, де є танчик. Усі об'єкти, які підпадають під закон про декомунізацію, перемістять у музеї, зазначив міський голова. Марія Літвинчук, Антон Пухов, Сергій Савта, телеканал ITV.